Це дорога в напрямку села Жуків, що в Бережанській громаді. На узбіччі дороги 26 жителів громади висаджують дерева. Організатор толоки Володимир Урдейчук розповідає, посадити їх на цій ділянці запланували ще в лютому. Цьогоріч була складна зима, і саме на цих ділянках ми мали значні перемети і блокування руху зі значною частиною громади. Понад 10 сіл були заблоковані через снігові перемети, і техніка не встигала прочистити дорогу. Ці кадри зняті в лютому цього року. Тоді на дорозі були снігові замети, що заважали проїзду автомобілів. Володимир Урдайчук розповів, як сьогодні садять дерева. Технологія посадки проста. Викопуємо ручну яму, ставимо саджанець, утрамбовуємо, засипаємо і по можливості потім організуємо полив саджанців для кращого прийняття. Волонтерка Бережанської громадської організації «Рідне місто» Алла Соколовська розповідає, у Бережанській громаді висадила більше 2500 дерев. Ми приїхали сьогодні, бо ми щорічно садимо дерева. І це важливо не бути лише споживачем природи, але віддавати їй те, що вона нам дарує. Житель Бережан Микола Проців розповідає, приїхав у Жуків до друзів. У Фейсбуці дізнався про толоку і вирішив долучитися. Каже, дерева садить не вперше. У Бережанах, там біля телевізійної вишки, я пам'ятаю, ми ще учнями 6 класу садили той ліс, який зараз дуже великий. Я зараз всім розказую, коли там збираємо грибишок, от я собі посадив ліс, де збираю. 8-річний Тимофій Бабич прийшов на толоку разом з татом. Дерева садить вперше. Я вважаю, що дерев треба садити, щоб природа була чистою. Лісничий Нараївського лісництва Назарій Яремчук каже, учасники толоки вибрали сприятливий період для висадки дерев. Ми їм пояснили, як правильно підготувати кореневу систему. Частково десь йде обрубка, якщо задовгий стержневий корінь. А також схему посадки. Ну, в даному місці ми пояснили, що через метр. В шахматному порядку. Назарій Яремчук каже, червоний дуб та чорний горіх – швидкорослі види, тому через рік ці дерева виростуть до 1 метра. За його словами, через 2-3 роки ці дерева захищатимуть дорогу від параметів. Мирослава Муквич, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.